Мости та коріння. Історія. Жив-був старий тесляр, який славився своїми міцними мостами. Кожен його міст витримував будь-які повені та служив людям десятиліттями. У Тесля був син, який, подорослішавши, теж вирішив стати будівельником. Син почав зводити свої мости, але вони часто були хиткими, а іноді й зовсім руйнувалися при першій бурі. Він прийшов до батька і запитав: «Батьку, я використовую ті ж матеріали, ті ж інструменти, що й ти. Чому ж мої мости такі недовговічні, а твої стоять віками?» Батько підвів його до старого, могутнього дуба. «Подивися на це дерево, сине. Його гілки тягнуться до неба, але його справжня сила в корінні, яке сягає глибоко в землю. Ти будуєш тільки верхню частину мосту. Ти бачиш, як я кріплю балки, як укладаю дошки, але ти не бачиш головного». «Що ж я не бачу?» – запитав син. «Ти не бачиш, як я закладаю фундамент», – відповів батько. «Як я ретельно зміцнюю кожен берег, як готую ґрунт, перш ніж почати зводити опори. Міст міцний не тому, що в нього гарні перила, а тому, що його коріння глибоко і надійно сидить у землі». Повчання. Наші батьки – це ті, хто закладає наше коріння та фундамент. Вони дають нам не лише видимі уроки та поради, а й невидиму підтримку, цінності, переконання, що формують нашу основу. Часто ми, як цей син, бачимо лише верхню частину їхніх зусиль, їхні настанови, які здаються часом зайвими, але справжня цінність батьківського піклування у глибоких коріннях, які вони допомагають нам пустити, щоб ми могли витримати будь-які життєві бурі. Цінуйте коріння, яке дарують вам батьки, адже саме вони дозволяють вашим власним мостам стояти міцно. Скринька часу. Жила колись людина, яка вірила, що сенс життя прихований у якійсь таємній великій меті. Вона все своє життя прагнула знайти цю мету, шукала її у великих звершеннях, у накопиченні багатства, у вічній славі. Вона працювала, не покладаючи рук, відмовляла собі у радощах, лише б досягти своєї великої мети. Час минав, роки перетворювалися на десятиліття. Одного дня, вже на схилі літ, ця людина сиділа самотньою, відчуваючи важкість невиправданих очікувань. Вона досягла багато чого з того, що вважала важливим, але відчуття порожнечі не покидало її. Раптом до неї підійшла дитина. В руках у неї була проста дерев'яна скринька. «Погляньте», – сказала дитина, – «мені сказали, що в цій скринці найцінніший скарб у світі». Старий чоловік усміхнувся сумно. «Я шукав такий скарб все життя і не знайшов. Покажи мені, що там». Дитина обережно відкрила скриньку. Всередині лежали дрібні камінці, висушені квіти, старий гудзик, декілька пір'їнок і яскравий скляний уламок. «Це ж просто мотлох», – сказав старий, ледь стримуючи розчарування. Дитина ж з сяючими очима почала розповідати. «Цей камінець з берега річки, де я вперше побачив веселку. Ця квітка від мами, коли вона мене вперше похвалила. Цей гудзик від мого улюбленого плюшового ведмедика, з яким я засинав щовечора. А цей уламок, він так гарно виблискує на сонці, він нагадує мені сміх моїх друзів». Очі старого наповнилися сльозами. Він побачив не мотлох, а моменти. Він згадав свої власні дрібниці, які він відкинув у гонитві за великою метою. Дитячий сміх, тепло рідної руки, захід сонця, який він не помітив, тому що був зайнятий. Що вчить нас ця притча? Сенс життя не у величезних, недосяжних цілях, а в тих маленьких, дорогоцінних моментах, які ми збираємо щодня. Як дитина збирає свої скарби у скриньку. Це сміх близьких, тепло обіймів, краса звичайного дня, тихі радощі, що складаються в єдине, неповторне багатство. Не чекайте великого сенсу. Він вже є.
у кожній миті, яку ви проживаєте, відчуваєте і цінуєте. Хрести на пагорбі. Історія. На околиці маленького села стояв пагорб, і кожен житель, досягши зрілого віку, мусив піднятися на нього, щоб вибрати свій хрест. Ці хрести були різними. Одні здавалися легкими та витонченими, інші – масивними та грубими. Люди вірили, що це їхня доля, їхні випробування, які вони нестимуть усе життя. Одного разу молода жінка піднялася на пагорб. Її серце стискалося від страху, адже вона бачила, як інші несуть свої хрести, як вони важкіють на плечах з роками. Вона довго ходила серед сотень хрестів, шукаючи найлегший, найменший, той, що майже не відчуватиметься. Вона знайшла такий, тонкий, з гладкої деревини, майже іграшковий. «Ось він!» – радісно вигукнула вона. «Я зможу нести його без зусиль?» Вона взяла свій легкий хрест і спустилася з пагорбу, почуваючись переможницею. Інші люди, згинаючись під своїми важкими ношами, дивилися на неї з заздрістю. Життя жінки було легким, вона ніколи не відчувала тяганя, їй не доводилося долати перешкоди, що зустрічалися на шляху. Минали роки. Її тіло залишалося молодим, її плечі незігнутими. Але одного дня, коли вона дивилася на інших, що йшли поруч, вона помітила дивну річ. Ті, хто ніс важкі хрести, мали глибокі, добрі очі. Їхні руки були сильнішими, їхні голоси спокійнішими. Вони допомагали одне одному, підтримували тих, хто спотикався. Вони знали ціну боротьби, ціну співчуття. Сама жінка відчула порожнечу. Її легкий хрест ніколи не давав їй приводу зупинитися і озирнутися. Він не вчив її терпінню, не змушував шукати внутрішню силу. Її шлях був легким, але вона ніколи не знала глибини, яку дає подолання. Вона не знала справжньої радості перемоги, справжнього зв'язку з іншими людьми, які ділили з нею тягар життя. Її легкий хрест виявився її найбільшим тягарем – тягарем нерозвиненої душі. Мораль притчі. Хрест, який ми несемо, це не тільки тягар випробувань, а й інструмент для росту нашої душі. Він вчить нас смиренню, терпінню, силі, співчуттю. Не шукайте найлегшого шляху, адже саме труднощі роблять нас сильнішими, мудрішими і здатними на справжнє, глибоке життя. Іноді найважчий хрест стає найціннішим подарунком, бо він відкриває нам шлях до самих себе і до інших людей.